У Київському військовому шпиталі помер армійський інструктор, 48-річний підполковник Ігор Ширинський. Він постраждав ще 5 серпня під час планових навчань на Яворівському полігоні. Тоді зайнялися залишки пороху від зарядів. Вогонь раптово перекинувся на одяг військового і опік йому майже 70% тіла. Підполковника доправили до Києва, але врятувати йому життя так і не змогли. Крім офіцера, тоді постраждало ще 2 солдатів. Вони в задовільному стані і медики кажуть, будуть жити. У Міноборони схильні вважати, що причиною трагедії стала неякісна форма торішнього зразка. Свідки кажуть, тканина спалахнула, як сірник. У підполковника залишилося 2 синів. Поховають Ігоря Ширинського найпевніше завтра у його рідному місті Яворів на Львівщині. Командування військової частини виражає своє співчуття родині загиблих і хоче заявити, що всі гарантовані державою соціальні виплати родина отримує в повному обсязі. На даний момент по цьому випадку Львівська військова прокуратура проводить своє дізнання і обов'язково ситуації розберуться і винних покарають.